Вітаю, вінничани! Вже завтра відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Але через воєнний стан ці дні ми проведемо дещо по-іншому. Адже є велика загроза ракетних обстрілів, підривів об'єктів, а також можлива протиправна діяльність диверсантів. Тому не буде звичних для нас з вами урочистостей. Для безпеки громадян поліція області здійснює цілодобовий моніторинг оперативної обстановки у нашому регіоні. Посилює патрулювання, на яке буде задіяно більше 2000 працівників Міністерства внутрішніх справ та військовослужбовців Збройних сил України. Розумію, що дехто з вас все-таки захоче покласти квіти до меморіалів. Заради вашої безпеки та попередження провокацій наші вибухотехніки та кінологи проведуть обстеження культових місць. Закликаю усіх громадян не влаштовувати масових скупчень та у разі виявлення будь-яких протиправних дій, підозрілих людей, речей чи автомобілів негайно телефонувати до поліції. Нагадую, що в Україні заборонена комуністична та нацистська символіка. У разі фіксування таких фактів реакція правоохоронців буде миттєвою та принциповою. Прошу з особливою увагою реагувати на повітряні тривоги, не порушувати правил комендантської години та відповідально ставитися до усіх правил безпеки. Будьте уважними та обережними. Ми разом обов'язково переможемо.